Эй, как тебя? Коктейль в ней. Утренний. Да, чуть ниже. Сильнее. Да. О, больно! Могу еще ниже и еще сильнее. Анатолий Дмитриевич. Здравствуй, Димочка. Что же ты огорчаешь меня и других уважаемых людей? М? Ну, я... Нет больше никаких «я». Или ты думаешь, суд тебя просто так оправдал? Ну, вы меня знаете, я добро помню. Сколько надо? Завтра перепишешь все, что у тебя есть, хорошим людям из кооператива «Пруд». А мы тебе пенсию оформим. Государственную. Будешь жить, как у Анатолия Дмитриевича, за пазухой. Ключевое слово, кстати, жить. И не вздумай нас кинуть. Мы все видим. И слышим. За массаж платить не надо. Я просто вирішив той, схопити небезпечного злочинця, який до магазина проник. Це ти сюди проник, а я тут тепер працюю. Сестра на заробітки поїхала. А, сестра. Я ж бачу, що ви схожі обличчям. Воно й не дивно буде. Рідні сестри. Двоюрідні. А на вигляд троюрідні. Сестра в Європу поїхала, що кавалера шукати, а? А що? Хіба в великих виках є варіанти? Є. Для тих, у кого зір хороший. Тоді твій випадок безнадійний. Табличку «Прийом товарів» не розглядів, ні? Заведеш собі собаку-поводиря і приходь, коли відкриється. Давай, давай! Люди кажуть, що кожні 100 років чорний гуцул повертається. Такі великі Карпати, а воно приперлося в наше село. Біда одна не ходить. От появився москаль, появиться інша нечиста сила. Я підготувався. Ось, дивіться. Значить так, часник. Цибуля, чилійський перець, свята вода, Господи, срібна, мельхіорова. Але треба повернути мені додому, бо дома моя чорна гуцулка мені голову відірве. Сьогодні вночі чорному гуцулу торба. Нас 5 по сіпах. Ми всі як кулак.
Жаль, что черный гуцул только по ночам приходит. Я бы не отказался от комплексного обеда. Будет и биообид, и вечеря, и нічний ланч. Ты только меня не залишай. Ну, не знаю. Сегодня баба Рыся на десерт приглашала. Говорит, страшно ей. Ну, а я что? Я сказал, что я сегодня никак. Сегодня я охраняю тебя. А якщо він завтра прийде? Чи післязавтра? Сьогодні ми закроємо цей вопрос. Я йому устрою охотника за привидениями. О! Людина бумеранг. Ти його виганяєш, а воно повертається. Штефан, голова спілки підприємців великих вуйок. Візитку загубив. Ірина. Згущене молоко? Мені раніше максимум цукерки дарували. А це подарунок від мене. 20% з реалізації. У нас з твоєю сестрою такі стосунки були. Ах, ти ж бариха. Це не стосунки, а наруга. 30% з поваги до твого новосілля. Сертифікат якості є? Що? Немає. Товар не годиться. Нова продавщиця, нові правила і нове життя. Жити по-новому. Я тільки за. Аби я лише старі схеми працювали. До побачення. Махінатор. Тільки запам'ятай, у бізнесі або партнери, або конкуренти. Під одним сонцем ходимо. 35%? Так, а скільки ж по-новому? Слухай, піонер, може ти не в курсі, але у нас в країні оголошена декомунізація. Это пентакль. Магический знак от всякой нечисти. Я ему еще много сюрпризов приготовил. Тут даже мышь не проскочит. О, це вже серйозніший амулет. Бросай в центр. Бросай, не бойся. Ну как? Я навіть не знаю, хто небезпечніше. Чорний гуцул чи шалений москаль. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, а згущене молоко є? А у тебе що, ще не злиплося, ні? Між іншим, австралійськими вченими доведено, що це незамінний цілющий продукт. Після нього діти краще вчаться, а мужчини не втрачають чоловічу силу. Іро, то продай йому. Може, нарешті порозумніше і одружиться? Та як же вона продасть те, чого немає, а? А хіба я дурна продавати те, що нікому не треба? Ну-ну, бачу, недовго великим вуйкам залишилось. Після втрати рецепту згущенки зникла навіть трипільська культура. Якщо ви знаєте, що це. То коли ту гущенку привезуть?
Коли? Справді? Що це таке? Коли привезли? Так, чергу, всім чергу, чого ви кричите? Діма, ти такий знаменитий, а тобі всі пишуть. А знаєш що? А зілай мені кофійку. Слышат они меня. А хрен вы меня услышите. Алло, это Дмитрий Иванович. Приготовьте мой самолет. Ты кофе идешь пить? Значит так. Степан иде заходу. А я, як мозок операції, сховаюся, буду координувати зі штабу. Ну? А мені? Малище. Сходимось. Зустрічаємось по північ. Бодя! А де це наш столовий набір? Той, що мама на весіллі подарувала? Той. Та звідки ж я знаю? От ти б ще про фату мене б запитала би. Бодя! Я ж його Іванові віддав. Він просив воду в колодязі іонізувати. Так це ж срібло треба, а не мельхіор. Отож, і я ж йому про це й кажу. Та хіба ж йому це докажеш тому Іванові? Так, Бодя, бігом взяв і вернув набір. Подивіться. Більшовицькі знаки, то, напевне, москаль вже почав потихеньку Красну площу будувати. Може, то чорний гуцул щось придумав? Ага. А на сараї написав мавзолей і ліг спочити. Почалося. Де ж то наші Бодю чорти носять? Ми ж без нього не впораємося. Боюся, нема вже нашого Боді. Це я! Чорний гуцул прийшов! Гасло. Ми ж його зловили, Василь. Я питаюся, який пароль? А! У вас продається югославський магнітофон. Залишились турецькі кожанки. Ну що? Ледь скотеняко зловили. Всіх наших положив. Хлопці, всі живі, здорові. Так, легенькі подряпані. Тепер на вас чекаємо. Куди ви? Ай, гус. Тяжкий, зараза. Да. То, що нам повезло. Я чув раніше, чорні гуцули під 3 метри. Так. Айване! Чш!
Слухайте, а може не будемо чекати до ранку? Ну, поки його сонце спалить, може одразу от його в серце, а? Ви йому ще голову отрубіть. Ні, ну то само собою. Попався, злодюга! Зараз ми тебе... Бодя, давай шо? Ти відкрий йому лице. У тебе зір ліпший. Зараз ми тебе... Іване, ти що, з глузду з'їхав, чи що? Усіх дітей перелякав до смерті. Ха? Все село на вуха поставив. Дядя Ваня. Ну, а що, як Валера по-нормальному не розуміє? То було мене покликати. То я би його так налякав, що ніяка б звізда не помогла. Не зрозумів. А що це за кремлівські визерунки в моєму селі? Ви що, постанову про декомунізацію не читали? А? Хіба? Що, оце? Осторожні! Автопилот включен. У нас есть несколько минут. Не передумали? Мне терять нечего. Точнее, мне есть что терять. Поэтому я здесь. Лучше я убью себя фиктивно, чем они меня. Натурально. Воздушные службы оповещены, что ваш самолет терпит бедствие. Упадем в глухое болото. Понадобится несколько лет, чтобы туда добраться. Приятно иметь дело с профессионалом. Ну что, поехали? Ну, держи крепче. Тут в чемодане мое все. Три! Два! Один! Это им еще повезло, что я не использовал ловушки из фильма «Рэмбо». Слухай, Рэмбо, ты так тут все заминував, что треба саперів викликати. Спокойно, я свои ловушки знаю. Как свои пять... Четыре пальца. Сподіваюсь, твой дядько уже вгомонився. Ну что ты. Мой дядя человек креативный, так что жди от него нашествие саранчи, восстание марсиан и атаку лесных гномов. Треба Дзюню попросити. Він добре знає твого дядька і його фокуси. Подожди. Местный? Смелый? Хорошо знает дядю. Я же идеально подхожу по параметрам. Вітаю. Тест на кмітливість ви пройшли. Так ну что, может быть, я тогда займусь разбором всего этого хлама и переездом в свой новый офис. Сеньора, вам пошта. Украина. Лист від Івана. Вітер віє з полонини. Між смерек росте лишай. Я стою посеред поля. Галю, Галю, приїжджай. Димок в'ється над хатами, варять борщ і холодець. Тільки я сиджу голодний. Скучив за тобою, капець. Галя, субіто сіанса і не портила кореспонденця. Обійдися, стара шкапа. Фініта ля комедія. Я повертаюсь додому. Увага, увага! Акція тільки сьогодні. У магазині дорого, а у Штефка дешево. Підходимо. Мега-акція! Жителям великих вуйок знижка 30%.
Мега акція. Дві банки за ціною однієї. Скотч у подарунок. Підходимо. Сірники у подарунок. Дешеві презервативи. Бензопила. Кожному по вуражнику. Креветки свіжень. Колорі зявочки. Хто візьме згущенку, тому списуються всі борги. Це бізнес, дядька. Ой, людоньки, всі люди сміття з хати несе, а воно в хату. Яке сміття? Це все незамінні речі, артефакти, реліквія. Ну, а крім маміного подарунку. Це що? А чого це одна вилка погнута, а? От, Васильович. Так. Ти ж ніби Іванові давав. Ну так. Спочатку Іванові. А потім Васильович взяв, щоб... щоб радіо слухати. І ще одна екстрена новина. Вчора одіозний олігарх Дмитрий Петрук погиб в авіакатастрофі. А тепер о погоді. А чого це я повинен це Іванові говорити? Привіт. Може, ти йому скажеш, а? В тебе це ліпше виходить. От як пити, то його найліпший колега. А як до діла, то ми за спідницю ховаюся. Та я просто все наплутаю. А тут повинен бути тонкий дипломатичний підхід. А хто у нас природжений спікер? Васильович. Зрозумійте. Все, що не підтверджено офіційно, то плітки. А хто у нас головний пліткар? Марійка, ти повинна сказати. Ти жінка. Ні, я не можу. Ви що? Ви кажіть. Ну, якщо мені нальють, то я зможу. Да. Бодя. А що сталося? Та не знають, як Івану новину сказати. Яку новину? Що його брат загинув. Як загинув? Може, Валерій сказати? Та я йому пізніше скажу. Його треба підготувати. Угу. Ой, Господи. Дмитра Петрука ми знаємо, знали давно. Тобто, давно як знали. Він народився у Великих Вуйках. І це ми знаємо точно. Я думаю, висловлю не тільки свою позицію, а позицію усіх. Усі хочуть, щоб сказав Іван. Ну, в таких випадках або про хороше, або... Ну, Іван. Ну, добре, я буду про хороше. Дмитро був хорошим батьком, виховав чудового племінника, на радість всім нам і на потіху селу. Він завжди буде жити в наших серцях. Дядя Вань, може, спочатку віщі перенесемо, а потім уже празднуйте. Твій батько, мій брат, наш земляк. Я знаю біографію свого отця. Ну, він той го. Чого? Помер. Кінець біографії. Дядя Ваня, тут уже вообще не смешно. Ну какие же шуточки, сынок. Авиакатастрофа. Люди добрі, це дух небіжчика. Спаси і сохрани нас, святий Стефаній. Приємно, коли на тебе в селі чекали як на Бога. Судя по язвительним шуточкам, это настоящий живой Дмитрий Петрук.
стають укусами наскрізний струм. Потока патоки твоя порядь.